Представники провідних компаній Миколаєва та України і безліч зацікавлених студентів. Саме так 27 лютого в ЧНУ імені Петра Могили проходив День кар'єри ЄС. Такий захід покликаний ознайомити та поширити інформацію про шляхи професійного зростання та кар'єрні можливості для молоді в межах проекту «Інформаційна підтримка молодіжних мереж ЄС в Україні». День кар'єри ЄС було організовано Центром соціально-психологічної підтримки професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню університету під керівництвом Світлани Гайдарши. Урочисте відкриття розпочалось з привітань ректора ЧНУ імені Петра Могили Леоніда Клименка. Після цього з презентаціями своїх підприємств виступили представники різних компаній Миколаєва. А майже з самого ранку у головному корпусі Могилянки діяв ярмарок професій, де зібрались представники понад 30 провідних компаній міста, які охоче спілкувалися зі студентами. Розповідали про особливості роботи на підприємствах, можливості стажування та проходження практики. І деякі зі студентів уже зацікавились пропозиціями. Очень много разных компаний пришло, это меня очень удивило. Довольно много вакансий предлагается на мою специальность. Заинтересовала компания Приватбанка, то, что они сейчас будут добавлять язык Java. Ну, для меня это хорошо, поскольку я его учу. І дуже заінтересувала компанія GlobalLogic. У свою чергу старший інженер-менеджер компанії GlobalLogic Україна зазначає, що чимало студентів ЧНУ вже працює в IT-компанії. Студентів працює доволі багато, десь близько там, 30% – це студенти, і десь близько, мабуть, 40% – це ті люди, які закінчили цей університет і прийшли до нас колись як студенти. Очікую того, що буде дуже багато запитань зі сторони студентів, адже це чудова нагода поспілкуватися саме із представниками компанії. Очікую познайомитися з цікавими людьми, які згодом зможуть до нас приєднатися. Керівник відділу з підбору персоналу аграрної компанії «Нібулон» Ольга Ромадіна розповідає, що у їхній компанії більша частина працівників – це випускники Могилянки. І наголошує, що будуть раді бачити могилянців у себе на практиці. Приблизно десь 50-60% від тих практикантів, які до нас прийшли, вони вже працевлаштовуються у нас потім, вже після практики, на роботу. Дуже багато ваших випускників. Дуже добрі, гарні знання ви даєте, тому ми дуже зацікавлені в таких кадрах. Інтерактивною частиною заходу стала презентація кейсів складних практичних завдань, які завчасно подали компанії «Нібулон» та «Автомір». Студенти Могилянки близько тижня розглядали завдання і в День кар'єри ЄС презентували рішення. Про підготовку своєї команди до кейсів розповіла студентка Яна Тараненко. Нас запросили до групи компаній «Автосвіт», де нам надали можливість обрати, який саме кейс ми будемо виконувати. Брали HR-кейс, тобто як набрати людей, як зробити людські ресурси ефективними, тому що, на нашу думку, це зараз дуже важливо, це дуже популярна професія, HR-менеджер. Ми готувались всі разом, у нас в команді близько 6-7 осіб, розділили обов'язки і підготували інформацію, презентацію, яку ми покажемо сьогодні. Оцінювали та коментували роботи учасників, а також давали корисні поради досвідчені представники підприємств. Студенти, які найкраще впоралися з вирішенням кейсів, отримали цінні подарунки. У цей же час у приміщенні вченої ради Могилянки проходила панельна дискусія на тему «Найкращі професії майбутнього, чому варто інвестувати час зараз». А о 2-й годині стартував ряд тренінгів, які містили чимало корисної інформації для студентів. Серед них – презентація можливостей для молоді за програмами Erasmus+, стартап «Від ідеї до власного бізнесу» та «Співбесіда на роботу твоєї мрії». Загалом такі заходи сприяють налагодженню діалогу між роботодавцями та молоддю і дають можливість студентам визначитися з майбутнім місцем працевлаштування. Юлія Шевчук, Анастасія Кускова, Петро Могила ТБ.